Жіноча громадська ініціатива «Жінки можуть». Так називається нова громадська організація, яка покликана допомагати реалізовувати цікаві ідеї, вирішувати проблеми та допомагати жінкам підкорювати нові вершини не лише у сімейній, громадській та кар'єрній царині, але й в політиці. Ініціювала створення організації та очолила її Ольга Ковальова-Локілі. Перші збори жінок, яким все під силу, відбулися у неділю. У громадській ініціативі «Жінки можуть» є місце всім – студенткам, працюючому жіноцтву, пенсіонеркам. Вікових, фахових чи інших обмежень немає. А очільниця організації Ольга Ковальова-Локілі наголошує – рада бачити усіх. Головна вимога – це мати активну життєву позицію та бажання змінити світ на краще. Останнім часом дуже багато звернень, зокрема від жінок, які однозначно хотіли би, щоб їх почули і їхні пропозиції далі втілювалися в життя. Тому виникла така ідея все-таки зробити таку організацію, куди би жінки зверталися, фіксувалися їхні ініціативи, аналізувалися і однозначно втілювалися в життя. Одразу новою платформою «Жінки можуть» зацікавилися й інші громадські організації. З півдесятка вже готові підтримати новостворену громадську ініціативу. Кажуть, об'єднувати зусилля заради спільної мети, кращого майбутнього для себе та своїх дітей – це абсолютно логічно. Якщо ти живеш на Україні, якщо ти любиш Україну, якщо ти віриш в її краще майбутнє – це наші діти, а так як ми матері, жінки, тому ця ідея «Жінки можуть» мені дуже подобається. Тому що я сама жінка, я люблю своїх дітей, люблю друзів своїх дітей і дуже хочу, щоб в них було гарне майбутнє. Це жіночий проєкт, це налаштований на жінок, на їхню толерантність до всіх питань, які відбуваються на сьогоднішній день в світі, скажу так, не тільки в місті Кропивницький. І, по-друге, я налаштовуюсь разом з своєю благодійною організацією на добро в цьому проєкті. Я розумію, тут буде добре, цікаво і сонячно. Серед перших ініціатив, які планує втілити громадська організація «Жінки можуть», це повернути так званий пакунок маляти. Відомо, що із вересня замість пакунка держава надає родинам фінансову допомогу. Утім, каже Ольга Ковальова-Локілі, наразі все більше і більше молодих матусь звертається, аби пакунок маляти також залишився. І це можливо. Утім, формувати його потрібно на місцях, тобто за кошти міського бюджету. Видатки складуть в межах 3 мільйонів гривень. Проте вони окупляться. Що воно нам дасть? По-перше, кожна молода сім'я більш впевнено буде планувати майбутнє в нашому місті. З інших районів, а може навіть областей, до нас нехай приїжджають народжувати в наші пологові будинки, адже держава, ви знаєте, сьогодні виділяє кошти медичному закладу, де народилася дитина. Таким чином, у наших медичних закладах, у пологових будинок буде більше коштів для розвитку, нового обладнання і для створення умов для наших майбутніх матусь. І це, говорить Ольга Ковальова-Локілі, лише одна ініціатива. Має громадська організація «Жінки можуть» і інші. Натомість в активі новоствореної організації наголошують, це не просто інструмент вирішення проблемних питань, але й плацдарм для саморозвитку і втілення ідей. Жінка повинна розвиватися, рости, не тільки бути домогосподарською, дійсно, вона повинна рости, розвиватися, чимось займатися, щоб якийсь статус свій мати в житті. Я відвідувала багато країн Європи, в кожному є такі ініціативи, які підтримують жінок, особливо молодих жінок. Я закінчу університет, і для мене це є можливість також самореалізуватися, втілити якісь ідеї, і я знаю, що в мене тут буде підтримка, якісь старші, досвідчені люди, які мені в цьому допоможуть. Уже невдовзі громадська організація планує відкрити й одноіменний центр «Жінки можуть». Планується відкрити такий центр. Попередньо це вулиця Тараса Карпи, 62/2, де всі жінки, навіть з інших громадських організацій, можуть звертатися, залишати свої ініціативи, вони будуть розглянуті, консолідовані і обговорені, і далі ми будемо давати їм життя.